Давайте п'яси в спину стріляйте, вони з'їбуться всі. Просто вставайте їх і стрілкотньою добивайте. Ми зараз у самому центрі Бахмута, і довколишня територія, як ніщо інше, добре ілюструє інтенсивність боїв за місто. Тут складно знайти будівлю, яка не була б ушкоджена снарядами. Артилерійські обстріли не припиняються. Паралельно російська піхота намагається оточити населений пункт. Бої за Бахмут тривають вже більше як півроку і лише посилюються. Серед інших сил оборони на захисті міста стоять і українські прикордонники. Я до тебе кажу, криєш? Натячие. Блиндаж, понял? Натячие. Под туннелем? Да. Там пулемет поставил. Ставил на выход на сюда. Да. Надо подавить немножко лучше. Давай дичка поп'ємо, йдемо. Да. Целься на него. Кинув крайній. Працюємо. В окопі сидить 8 раз. Значить зараз, блядь, забираєш, блядь, отут остається, блядь, 6 чоловічків, блядь, які криють оцю хуйню, блядь. Ще ставите, блядь, 2 точки, блядь, по 2 чоловіка, блядь, в кожну через одну хату, блядь. Отут, щоб вийшло, блядь, 6 чоловік в одну лінію стало. Решту людей забираєте, блядь, виганяєте, блядь, за цієї хати. Що, можемо готуватися до взльоту. Погнали, да. Начальник сказав, займаємося розвідкою. От зараз приблизно ми летимо над нашими позиціями, підлітаємо до позиції ворога. Будемо приблизно дивитися, що вони там за ніч натворили. Чітко бачиш, де противник, куди переміщається, яка кількість противника. Коректура не так витрачається марно зброя і боєприпаси, тому що вже є більш чітке наведення, яке координатами ми використовуємо засоби КРПУ, так як вибиває в картинці вибиває координати, туди наводимо і ведеться більш прицільний вогонь. Так, подаруночки веземо для наших гостів непрошених. Як часто подаруночки такі відправляєте? Регулярно. Ним там, певно, не дуже сумно. Постріл! Працюємо по противнику, по першій команді. Як тільки розвідка або наші підрозділи знайшли їх, виявили, дають координати, виїжджаємо, працюємо. Цілі ми не бачимо, так як ми працюємо з далеких відстаней, бачить наша пташка і нас вона коригує. Ми переважно працюємо по піхоті, осколочними знарядами, щоб противник хоча б був покалічений. Краще було б, щоб його тут взагалі не було. Вони, наскільки я чув, вночі стягували свої сили, ховалися в ровах під мостом і наступали на наші позиції. Поки не наступали, за цей час ми під'їхали, виставились і відпрацювали по них.
О, диви, блядь. 82-ка наведена в комеші, блядь. Що куди? Кажи, блядь, хай хірячать, блядь. Вони ось, блядь, отут топчуться, блядь. Ось воно. Бичок. По останній наводці, одна вогонь. Диви, повзуть, блядь. Кажи, хай дві бистрим кидає, блядь. Кабан пішов. Два кабана пішло. 68, 95, 95, 50, 28, 04, 02, 42. Прийняв плюс. Готуйся. Соло, є морячок, ми готові. Морячок одна вогонь. Плюс одна вогонь. Може отвідочка прилетіти? Конечно. Легенько. Та як, вона і прилетить. Там тоже ж парни нормально работают. Я можу на Но прийом. пока у нас не было такого. Пока всі цілі, всі здорові. І всі вернуться додому. Обязательно? Передає коробочку. До мами, папи, дівчини і собаки. Собака туди. Тебе є собака? Звісно. Ну не в мене, а любимий. Ще жениться треба. За предложення зробив, треба женитися. Я з вас прийом. На прийом. Війна закінчиться. Все буде хорошо. Кабан пішов. Кабан пішов. Вадик, ви не брали з собою коптер, щоб скинути? Та ми набрали, да, брали. Готов коптер для скида. Так, зараз явно противника не бачимо, коптер підскидає, він у нас більше залітає туди на їхні позиції. Так як з цього ракурсу більш нічого не видно, то зверху розвідка проводиться більш точно, видніше, що відбувається там в окопах, непосередньо за домами. Ось кидай, ні. Ще, пускай більше. Кидай. Нам тут мало карандашиків осталося на хуторі. Мало карандашиків осталося. На, сука, на. Красавчики, бля. Дивись на них, Владос. Стріляють по дрону. Один задушений, раз, два, три, 300. Той корючиться. Ой, хорош. Троє с**алися. Лети ще за гранатами. От були з города теж стріляли, раз. Птічка над нами бне. Дрон завіз. І тут танк як почав лупити бне, по нас бне. Там теж такий, він стрілив 8, мабуть, чи скільки. 8 чи 9 Та й разів. він іменно кладе на нас. Танк. Да, з танком. конкретно по нам, вашим. І як, влучно чи не влучно, наскільки? Насипав хорошо, я тобі хочу сказати. Ну просто так укриття в нас було Ну, хороше. плюс-мінус до 100 метрів, 50-100 метрів. Оце, що він клав, що не попадав. А ви як тоді спали, як біда, де? Полягали спать, коротше, теж десь 50-го вечора. Метрів 3, скільки там, 50 хай до хати, бне. Як наче гради ці є, теж, бне. В хаті зеркала, на стінах висіли, посипались, нахер попадали, б***ь. Раз подкинуло на край, другий раз, третій раз. А що треба в'їбувати? Ті стінку, блядь, зарвало. Туалет стояв, немає, б***ь, стінки там, коротше, заборники метрів. Вже один вогонь. Один вогонь. Прикордонники на Бахмутському напрямку працюють з 82-мм та ось таких більш потужних 120-х мінометів. Ворог намагається оточити населений пункт і для цього здебільшого застосовує артилерію, а також піхотні атаки. І ось саме проти живої сили супротивника такі засоби одні з найбільш дієвих. Раси через камеші п***дують в сторону річки, блядь. В сторону річки с'юють, блядь. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Доганяйте п***асів, в спину стріляйте, вони с'юються всі, блядь.
в сторону перемоги 4-ї, блядь. Зараз на відкритій місцевості йдуть. Просто, блядь, ставайте їх і стрілкотньою добивайте, блядь. Наша задача прикриття опів і не дати закріпитися противнику. Що противник робить, як ви йому намагаєтесь заважати? Коли вони окапуються або йдуть в атаку на наших хлопців, які на передовій, ми стараємося їх відшити і відкинути назад. Яка зараз тактика супротивника? Що вони роблять для того, щоб зайняти або захопити, верніше? Вони пускають не дуже великими, йдуть не дуже великими групами і захвачують наших хлопців, там вони вибивають там туди-сюди і починають йти в атаки. І ми стараємося ці атаки притримати і відкинути їх назад. То здебільшого це піхота? Піхота. Як вони себе поводять? Ну, вони себе поводять неадекватно, як дивитися з нашої сторони, неадекватні повністю. Чому? Та вони якісь не такі люди, як всі. В чому це проявляється? Ну, вони проявляються, вони якісь не вистріли, не бояться нічого, йдуть просто так, як на вбой собі і все. Багато зараз роботи? Робота у нас хватає, ми працюємо і днем, і вночі. В мінах це скільки? За день, за годину? За день, ну, по 60, по 50 мін. За день викидаємо. Як з зброєю, з боєприпасами? Боєприпасами поки проблем немає. Бачимо піхоту противника. Ведемо мінометний обстріл 120-го міномета, обстріл по їх переміщенню, по їх позиціям, де вони зараз укриваються. В принципі, поки все вдало, вичислили, де є бліндажі. Наші колеги, збройники ведуть обстріл по їхнім бліндажам, також все дуже гарно і красиво. Перший був дуже гарний прильот по ним, що вони зараз поховалися, сидять в укритті, будемо їх оттуда викурювати по можливості зараз. Проведемо маленьку коректуру. І роздолбаємо. О, дуже гарний приход по бліндажу, там де вони зараз зайняли оборону. Та бо то, що його зажмурили, б**, піхота, б**, стріляє. Б**. Єсть, б**. Один жмуряк. О, хорош, б**. Красавчик. Прям туди, б**. Владик, на, мені не жалко. На, кушай. Не, на. Кушай. Не може дитина голодна. Точно все? Все? Ты больше не будешь? Кушай. Кашка песиком. Ну. Ти вже їв. Це вже їв. Не, в тебе о. Подъем, пожалуйста, 200. Приїхали з аеророзвідкою на позиції, вони підняли коптер і через буквально кілька хвилин почались перельоти. Хлопці кажуть, це 120-й міномет. Поки що дальність попадань дозволяє продовжувати роботу, але якщо будуть бити трошки точніше, доведеться знову переміщатися і шукати нову точку. Головне себе не видати. Що для цього треба робити? Ховатися. Ховатися, маскируватися по максимуму. Бо якщо виявлять, то ми для них цель одна із перших. То, що ми і в Боги можемо скинути їм. Ну і, соответственно, коригування. Було кілька днів назад, прямо на цій точці. Машина розорвана, можете зняти. А хоча не треба, покажу. А що було? Ну, як це було, можеш згадати?
Працювали з СПГ, АГСом доставали. Ну, ми вовремя свернулись і укрились. Безпечне місце. А в такій ситуації ви що, закінчуєте роботу і їдете? Ні, якщо треба працювати, стараємось працювати. Це як уже безвихідна ситуація, тоді тільки зворачуємося. А так працюємо. Тобто попри обстріли ви все одно мусите залишатись в повітрі? Потрібно. І борт потрібно вертати. Саме тяжче той, хто з пультом на даний момент. Ми всі по черзі. Але той, хто з пультом, повинен ще вернути борт назад. Пташка, це важливо і треба берегти. Звісно, важливо. Без очей в повітрі тяжко. Дуже тяжко. Род войск ЧВК? Да, ЗЭК? да. Где сидел? ИК-40, город Кунгур. Статья. 228-я. За что? Лаборатория химическая. Срок. 10 лет. Что обещали? 195 тысяч рублей. И помилование. Какого ты хера пришел в Украину? Ты пришел ко мне домой. Я к тебе приходил домой? Нет. Так а зачем ты сюда припелся? Нас вынуждают, если честно. Вынуждают? Да. В ногу почему себе не пальнул? Или гранату возле себя не кинул? Затрехсотился и поехал домой. Или у вас 300-х добивают? Ты ж санитар. 300-х, которые тяжелые, им, короче, помощь почти не оказывается. Что делают? Что делают? Ну, дают самому умереть. Что делают с дезертирами? Расстрел. Видел? Нет. Откуда знаешь, что расстрел? У нас в контракте написано. 4 смертных греха Вагнера. Повтори грехи. Мародерство. Насильственные действия. Я принял. И на точку выбываю, я принял. Наркотики, алкоголь и дезертирство. Сколько у вас 200 было по штурму? После штурма? Головы ходите, позывные, СДО. Примерно. Примерно 60%. 60% это сколько? 55 человек где-то. По оперативной информации было обнаружено по радиоперехвату, что противник собирается штурмовать наши позиции. Не прошло и суток, противник в количестве 91 человека занял позиции возле нашего опорного пункта в жилых домах. После чего было принято мной решение зачистить эти дома. Мы взяли очень много гранат, мы взяли очень много подствольников, то бишь ВОГов. Соответственно, у нас есть ПБС, автоматы с глушителями. И начиная операцию с 10 вечера, мы начали заходить на позиции. Противник в это время немножко расслабленный был. Он отдыхал, он не понимал, что происходит. Подходя, обнаруживая противника, мы тихонечко заходили в дом и ликвидировали их с ПБС. Это было несколько домов. В домах они отдыхали по 5 человек малыми группами. В домах, в которые мы подходили, и они нас обнаруживали, мы уже не заходили. Мы закреплялись возле этих домов и работали, соответственно, гранатами, закидая их в окно и стараясь поджигать крыши, выкуривать их с этих домов и, соответственно, ликвидируя. Один очень дом сильно сопротивлялся, очень сильно сопротивлялся. Мы около 2 часов не могли их оттуда выбить, хотя дом уже горел, крыш уже не было, окон не было. Но, тем не менее, противник серьезно вел бой. Спустя 1,5 часа мы все-таки, нам повезло, мы с 2 сторон зашли в этот дом и обнаружили людей,
Людей очень много, не буду говорить количество, были 200-е, 300-е, и были люди уже с контузией, которых мы взяли в плен. 3 мы взяли в плен с этого дома. Значит, 2 вагнеровца пошли на контакт, были лояльные, слушали наши команды. 3 все делал это молча, но тем не менее попытался вытянуть гранату и был ликвидирован на месте. Интересно, блядь. Выходь. Я думаю, ему только термодеяло надо. Ну дай ему термоодеяло хотя бы, блядь. Нормально. Яка ця нога прострелена? Тут не прострелена, тут осколкове. Ти ж, Михайлович, каже, що, блядь, їх 10 в хаті було, він один живий лише. Може, конечно. Щасливий поміняють. Трохи больно буде, але так буде лучше. У тебя кроме ног что-то есть раненое? По туловищу ничего не болит? Нет. Грудная клетка, спина? Нет. Спина чуть-чуть. Холодно. Сейчас, до України, подожди. Його треба укрити, бо він... Я думаю. Госпіталь можна. Та відвезуть тебе зараз в госпіталь, тримайся. Чого ж мотаємо, щоб далі поїхати, щоб ти доїхав? Раз, два, Він був в шоці, один, який був з них поранений, тобто в нього було осколочне поранення правої ноги і осколочне поранення лівої ноги. Він взагалі не думав, що з ним так відбудеться. Тобто можна сказати, що вони попали в притулок і в хороше, спокійне життя. Їм надали допомогу, їм обробили рани. З їх слів, наприклад, з нашими 300-ми, якщо вони там залишились чи не було змоги евакуювати, вони їх просто добивають. То саме один із полонених був санінструктором, запитувалися у нього на рахунок їхніх 300-х, і він повідомив, що якщо з їхньої сторони важкий 300-й, йому дають просто померти самому або добивають. Україна. Попадають, куди попадають. В більшості це просто по житлових звичайних будинках. Тут вся інфраструктура зруйнована. От зараз ми ще подалі від центру міста. Тут ще будівлі більш-менш цілі, а так то от зараз ближче до центру, там зруйновано все. Лінії електропередач, там лінії живлення для тролейбусів, там все зруйновано. Там є такі деякі райони, що там жодного цілого будинку. Жодного. Тотальне руйнування всього. Всього. І там в голові тільки думки, от скільки часу треба буде, щоб це все відновити. І от будинок розвалився трошки. Думаєш, нічого це? Це, я не знаю, чесно. Тут це... Може бути авіація. Так, да, цілком можливо, але зазвичай після авіації руйнування більші. Авіація загалом скільки років працює? Чи взагалі працює? Працює майже кожен день. Зараз погодні умови такі, що вона працює рідше, а буквально там пару тижнів назад, тиждень назад залітала по пару раз на день. Тут специфіка роботи прикордонників така сама, як і Збройних сил, як Національної гвардії, як тероборони. Всі виконують одну і ту саму роботу. Тут немає ніби пунктів пропуску, де треба перевіряти документи і там оглядати транспортні засоби. Ми, так як і Збройні сили, стоїмо на позиціях зі зброєю і знищуємо ворога. Протягом половини року вони по чуть-чуть і віджимають наші позиції. Це скільки? 100 метрів в день, кілометр в день? А це не можна так сказати. Може бути таке, що це кілометр в день, а може бути таке, що ми відновили свої позиції там, на 2 кілометри в день. То ми контратакуємо також? Так. Там
якоюсь масштабною контратакою це важко назвати. Це швидше відновлення позицій, якісь такі незначні просування. Але вони все рівно є, і нема такого, що ми стоїмо в глухій обороні, сидимо і тільки відстрілюємося. У нас тут оборона частково маневрена. Є таке, що міняємо позиції чуть вперед, чуть назад, ніби стараємось рухатись. Людей на вулицях Бахмута вкрай мало. Хоча, за офіційною інформацією, їх тут залишаються ще кілька тисяч. Втім, судячи з масштабів руйнувань, зовсім не дивно, що люди зайвий раз намагаються не залишати укриттів. Ось лише один з прикладів. Величезна вирва розміром, мабуть, 10 на 10 метрів, схожа на наслідок авіаційного удару. Найбільша небезпека – це безпілотники. Головне не рухатися, тому що вона зараз в очі зразу кидається самий рух. В них такі бувають дні, що вони літають, вертольоти і літаки на цьому нашому секторі, от іменно схід-північ. Вони можуть відпрацювати по 4-5 разів. З якої відстані видно літак? Може бути видно навіть до 10 кілометрів і більше. Але ми працюємо на ефективну відстань. Так, як написано ТТХ, що Стінгер працює, ефективна робота 4,5 кілометра. І може збивати до 8 кілометрів. Стараємося отак працювати, так як вони якраз на підльоті від 4 до 5 кілометрів. Тут в них тактика інакша. Вони заходять безшумно, випускають ракети, розворачуються і на це все уходить до 4 секунд. І їх не видно вже. Ховаються за гори. Тут вже позиції 300 метрів від нас, тут вже йдуть бої. Тут треба дуже швидко працювати, тут так не виходить, що в тебе є час для того, щоб можна було довго відслідковувати ціль, все треба робити автоматично. Побачив зразу і забуваєш про все, просто мишечна пам'ять, руки роблять свою роботу, очі шукають приціл наводиться на ціль і робиться швидко постріл. Тримаюся. Дуже тяжко, але тримаюся. Як тримаєтесь? Тут так складно, здається? Дуже складно, дуже складно. Холод, від холоду страждаю дуже. Але що ж робити? Якщо я вже тут, то треба перенести це все. А їжа, тепло, вода, оце все? Нема ніякого тепла, води. Їжа є, дають вже гуманітарку. Так що ж з цією їжею робити, як воно холодне і консервоване? Уже їсти нічого не можу. Ну, це на наш будинок 5 разів пряме попадання було. 5 разів. Якщо хочете, зайдіть у двір, подивіться, що там з будинку зробилося. У мене, я стою в кухні, а в мене влітає в кухонне вікно, влітає перший постріл осколок, а другий постріл куля. Як тут українські військові? Ви з ними якось спілкуєтесь, переживаєте? Спілкуюсь, переживаю, молюсь за них і дякую їм. Безкінечно вдячна. Це ж мої діти, і це ж рідні мої діти. Як же так не підтримувати?
Якби в мене були сили і можливості, я б їх всіх обняла і пожаліла, і дякувала їм день і ніч за все, що вони роблять. Вони ж вмирають за Україну. В першу чергу почнемо з того, що в кожного за своєю спиною щось є. В когось сім'я, в когось діти, в когось батьки, в когось рідний дім. І кожний із-за цього, тобі ж по великому рахунку, кожний громадянин України, кожний військовий воює за щось. В першу чергу ми воюємо за свою батьківщину, а батьківщина це все. Кожний населений пункт, кожна посадка, кожний ліс, кожна дорога, кожний кусочок поля, він скрізь важливий. Назад дороги немає, тільки вперед, тільки на свої кордони.